чоловіки глузують над жінками за кермом. Мовляв, це гірше, ніж дехто із гранатою у руках. Хтось навіть мріє заборонити прекрасні статі і близько підходити до автівки. Досить жартів про жіночу автовправність. Каліфорнійські нейрофізіологи виявили специфічний ген. Він відповідає за вміння керувати машиною. Його неправильну варіацію вже охрестили геном поганого водія. І зустрічається він у 30% водіїв. Стать при цьому не має жодного значення. Інеса Тушканова – живий приклад жіночої вправності на дорогах. Керує болідом вона настільки віртуозна, що їй можуть позаздрити більшість чоловіків. Ми борці, бойці, так сказати, хороші водителі. І кожен день, можна сказати, боремося за сантиметр дороги. Хоча між жінкою та чоловіком є певна різниця. Справа у фізіологічній будові мозку та вихованні. Так, наприклад, жінка завжди поводиться на дорозі більш обережно. Автомобіль – це така річ, якою потрібно вчитися користуватися. Причина – сильно розвинений інстинкт самозахисту. Тримає вона кермо зазвичай двома руками і ніколи не буде ризикувати так, як чоловік. Звідси жіноча манера керування авто – спокійна та виважена. Саме чоловіки вирішили, що поведінка на дорозі апріорі має бути чоловічою. Однак дослідження показують – різниця в манері – не показник поганої їзди. Матінка природа в однаковій кількості наділила геном нездари водія як жінок, так і чоловіків. Не буває гена плохого водія, буває ген плохого учителя. Комфортно їздити в частному такому дорожному режимі, можна водити любого чоловіка в будь-якому возрасті. Однак не всі згодні із такою тезою. Геть не пристосовані до керма люди справді є. Моя мама, наприклад, да? Ну, вона панічно боїться просто автомобіля. Вона панічно боїться сидіти збоку, не то, що їм управляти. Чемпіон Ізраїлі Олександр Салюк вважає, клин клином вибивають. Стати вправним та побороти страхи можна за кермом швидкісного боліда. Я таких людей знаю, що і з автоспорту, тобто дуже часто такі люди приходили. Одна з головних бід чайників та автоневдах – неуважність. Заучить одно правило, дуже полезно, це от помимо зеркала, глянув в зеркало і ще отак от оглянувся. Глянув в зеркало і оглянувся. Інша біда горе водіїв – паркування. Ніколи не можна пытаться заїхати одновременно двома колесами. Сюди к парапету или к бровке нужно подъезжать наискось. Учені стверджують, що ген поганого водія перешкоджає розвитку хвороби Паркінсона, Хантингтона і розсіяного склерозу. Неважливо, хто за кермом. Зробити, як на чемпіона автогонщика, то хоча б ас автолюбителя можна будь-з кого, незалежно від статі.